Нещодавно світ побачила книга «Історія українського рейву». Це глибоке та захоплююче дослідження електронної сцени від 90-х до сьогодні. Автор книжки – відомий музичний оглядач, письменник Ігор Панасов. Про книгу і український рейв вчора, сьогодні і, можливо, завтра ми поговоримо з автором. Просто зараз. Доброго ранку. Доброго Раді ранку. Раді вас бачити. Навзаєм. Доброго ранку. Доброго ранку. Будь ласка. Так, а це саме книга. Доброго ранку. Якщо можна. Це саме книга, так. Будь ласка. Дякую. Дякую. Історія рейву. Давайте для початку визначимося з терміном рейв. Про що саме йдеться? Про що саме йдеться? Ви знаєте, я коли саме працював над книгою, з'ясував для себе, що історія цього слова, власне, вона починається ще в середньовіччі. І тоді цим словом часто називали поведінку людей, які поводять себе як божевільні. От. Але спокійно, рейв – це не про божевілля. Вже у 20 столітті, спочатку у середині 20 століття, так називали вечірки, які влаштовували бітники. Це був такий двіж арт-літературний в Сполучених Штатах. От. А вже у пристосуванні саме до вечірок з електронною музикою, це вже почалося наприкінці 80-х, трошки в Америці, в Чикаго, Детройті. А насамперед, все ж таки, рейви – це були вечірки, які влаштовували в Британії. Тому що там збиралися люди, яким дуже хотілося в незвичних обставинах послухати електронну музику. Власне, музику, яку створювали діджеї, які міксували треки між собою так, щоб було непомітно, де закінчується перший і починається другий. От в чому прикол. І потім вже через Берлін, на якій розповсюджувалася техно-вечірки, музика техно прийшла до Берліну. Там дуже було. Вона потрапила в Україну, ця традиція, тому що після того, як закінчилася епоха СРСР, впала залізна завіса, люди поїхали дивитися, як живуть, власне, у світі, на Заході і так далі, і привезли все це сюди. І вони були ентузіастами, які, власне, влаштовували перші вечірки в Україні, які... Ну так, серйозні, можна сказати так, по-чесному, почалися десь з 95-го року. Угу. От. А до цього це більше було, знаєте як, ну або платівки вінілові, або навіть аудіокасети просто старі, якщо ви ще пам'ятаєте, що були колись аудіокасети. А пам'ятаємо? І хотілося спитати, з чого починався цей рух в нашій країні? Так. В нас починалося, значить, в першій половині 90-х це були тусовки, які дуже часто просто в парках відбувалися. Мабуть, така найзнаковіша – це була в Києві Паризька комуна. Це сквот, в якому збиралися художники. Ну, Ілля Чичкан – це з найбільш відомих імен, які і досі відомі в Україні. Це невеликий Житомирський 18А. Будь ласка, запрошую, приходьте подивитися, з чого починалися українські рейви. Так. От. Але це було все більш стихійні речі. А потім, після того, як люди, ентузіасти, які побачили, як це відбувається в Європі, і вони захотіли це повторювати тут і почали системно над цим працювати. Можна сказати, що така знакова подія – це вечірки Торба Паті, які відбувалися в Києві з 1995 по 97 рік. Це була просто супермода. Брати Клички, Андрій Шевченко, там Олександр Роднянський, який був топ-менеджером телевізійним на той момент, вони вважали, що потрібно з'явитися хоча б раз на такій вечірці. Раз побувати тому, що... в торбі. Так, в торбі, так. Як і багато хто з відвідувачів цього. От. І це була просто супермодна штука. Два роки це проіснував цей проект, потім він закрився. І паралельно відбувалися ці ж такі ж рухи в Харкові, в Дніпрі, в Донецьку, в Одесі, трошки пізніше у Львові, Івано-Франківську. Там свої були окремі деталі. Як ви досліджували тему? З ким спілкувалися? Бо тут така робота дуже сильна, я дивлюсь. Так, тут це прям... півроку доволі такої кропіткої роботи. Я спілкувався особисто майже 40,
40 спікерів в цій книжці. Ще трошки мені допомогли хлопці та дівчата з команди «Міксмак Україна». Це британський журнал, якому вже 40 років, і він з 23-го виходить на електронний, ну, онлайн-журнал на сьогодні. От вони мені дуже допомагали з комунікацією і так далі. Герої цієї книжки – це, власне, люди, які створювали цю історію 30 років, які влаштовували ці рейви в 90-ті, які потім в 2000-ні створювали величезні фестивалі, які відбувалися, Global Gathering, дуже крута поліграфія, God's Kitchen, куди, до речі, приходило до 25 тисяч людей на цих фестивалях. От. Ось всі ці люди, які цю історію творили, ну, ті, до кого я зміг дотягнутися, тому що ви розумієте... А можна кілька імен, будь ласка? Що-що? Кілька імен. Кілька імен? Ну, наприклад... Випадкові, якісь, рандомні. Дмитро Феліксов – це людина, яка створила компанію Concert.ua, там книжковий магазин Reddit в нього є. Це людина, яка, власне, влаштовувала ці величезні фестивалі. З тих, хто, ну, ще більш такий медійний, може... Трошки спілкувалися з Тапольським, діджей, ну, відомий drum and bass гуру, можна сказати, український. От, але ну, так, детально не вийшло з ним поспілкуватися, тому що він на той момент був на фронті і виконував бойові завдання, йому було не дуже до спілкування. От, але він, звісно, дуже важлива частина цієї книжки. Хто ще? Влад Фісун. Це був дуже модний діджей. Він такий організатор вечірок 2000-х років. Головний редактор журналу «Афіша» він був. Наскільки зараз українська електронна музика, вона затребувана в світі? Наскільки вона зараз, ну, як присутня на музичній арені? Ви знаєте, саме українська електронна музика найбільше, мабуть, серед всіх прошарків музики української найбільш відома у світі. Так? Так. Тому що купа людей, які діджеї, електронні продюсери, які починали тут, вони розуміли, що якщо ти хочеш бути відомим на весь світ, то, мабуть, треба інтегруватися з самого початку саме у світовий контекст. Дуже багато з них поїхали до Берліну, до Барселони, хтось в Америку поїхав. І вони там почали будувати свою кар'єру вже з самого початку. Ну, може, там 2-3 роки тут, якось подивилися, що тут відбувається, зрозуміли, що тут дуже важко це робити, і треба туди стрибати. Ну, це ж Девід Гетта, він з Кропивницького. Ну, до речі, один з відомих в Європі електронних продюсерів наших, Вакула, в нього ім'я, ну, сценічне, він з Конотопу, наприклад. І так, тому ви майже туди. А взагалі, от як вплинула на стан справ повномасштабна війна? Серйозно вплинуло, звісно, тому що для тих, хто інтегрувався саме в світову сцену, для них дуже важко стало знаходитися тут і продовжувати працювати там, тому що переїзд, ну, логістика була порушена, а коли ти постійно на тому івенті, на цьому, то більшість цих людей більшу частину часу проводить все ж таки за кордонами. Це я про зірок. А що стосується того, що відбувається тут, то це, звісно, ну, дуже сильно вплинуло, тому що звільнилися ніші, в яких працювали інші, і прийшла молодь, яка ці ніші дуже успішно заповнює собою. Тобто вона створює вечірки так, як вона вважає за потрібне, як вона відчуває. По-новому. Так, по-новому. І вони дуже... Мають відгук. Мають відгук. Так, так, так. І вони дуже ну, так, міцно інтегровані, власне, в події, які відбуваються з нами, в війну. Тому що вони там постійно збирають гроші на ЗСУ, вони постійно підтримують якісь громадські активності і так далі. І це такий нерв саме цього часу, який відбувається на цих вечірках, який можна відчути на цих вечірках зараз. А чому особисто вам цікава ця тема? Ви теж полюбляєте рейви, були в Торбі і все таке? Ні, в Торбі я не був, але я бачу всі головні фестивалі, вечірки, там Стрічка, Brave Factory і так далі, і так далі. Про все це там написано. Там арт-центр Closer в Києві, це, ну, одно з найважливіших, на мою думку, місць. Але насамперед
насамперед я взявся за цю роботу, тому що я музичний журналіст, і для мене це, ну, мені цікаво досліджувати. Я все це бачу, але в мене не було майже можливості про це писати, тому що, ну, цим займалися інші люди. І тут така спроба, видавець вирішив звернутися до мене, а я вирішив, що я приймаю цей виклик. Де можна придбати цю книжку? Дійсно, її береш в руки, ти розумієш, що рейв – це не просто про звуки, це ще й про ілюстрації, вона дуже якось так вишукано зроблена. З ілюстраціями дуже допомогли самі герої, тому що в них особисті архіви були. І там декілька фотографів, які зберегли архіви, тому що, ну, дуже... дуже проблематично було знайти фото там 15-річної давнини, 20-річної давнини. Деякі фотографи, на щастя, зберігали їх. Де можна придбати цю книжку? Придбати на сьогодні вона продається в книжкових магазинах ексклюзивно в Reddit. Угу. І на сайті в них можна придбати в онлайні. А для тих, хто заходить в магазини вінілових платівок, запрошую, там вона теж стоїть. Схоже. Так. Це не випадково. Вона теж стоїть в магазині вініла. Ну, ми впевнені, що ваша книжка знайде відгук у своєї аудиторії. Нехай музики, позитиву і книжок про це буде більше і більше. Дякую вам. Дякую, що завітали до нас. Дякую вам.